Ну а тем временем в Одессе заработал колл-центр по вопросам работы региональной таможни – линия HELP. Сотрудники сервиса прошли подготовку по таможенному законодательству. За месяц тестирования операторы центра приняли около сотни звонков. Контакты колл-центра размещены на сайте открытого таможенного пространства. Ми приймаємо ідеї реформування. До нас звертаються люди з ідеями, як вони хочуть бачити Одеську митницю в майбутньому, що вони хочуть змінити. До нас також звертаються люди, які хочуть отримати консультацію. Тобто ми надаємо консультацію з митних питань. Дуже часто бувають питання на переїзд на постійне місце проживання в Україні. І також ми, як ви вже почули, надаємо реагуємо на корупцію.